Добрий день, любі глядачі! Рада з вами познайомитись. Я Наталія, і від сьогодні ми будемо разом з вами дізнаватись про погоду за вікном. За прогнозом синоптиків, 3 грудня у Смілі протягом усього дня погода буде похмурою, але без опадів. Температура повітря вночі – мінус 1-0 градусів, вдень – 1-2 градуси. Вітер східний – 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск – 762 міліметрів ртутного стовпчика. До кінця робочого тижня погода буде похмурою, але без опадів. Надалі температурний фон буде поступово підвищуватись. Всесвітній день комп'ютерної графіки, або день 3D, відзначається у першій декаді грудня. Звичайно ж, перші комп'ютери були неймовірно великими. Вироблена ними комп'ютерна графіка дещо незграбною і важкою. Але етап еволюції комп'ютерних систем, на щастя, не розтягнувся на сотні років.